Воно нам не потрібно. Доброго дня. А це ви субсидію оформлюєте? А можна скільки, побачити? Скільки людей за день проходить через вас? Приблизно. Сьогодні вже 38 чоловік було. Сьогодні 38 чоловік пройшло через вас особисто? Так, да, особисто через. І до кінця дня? Ну, до кінця дня є ще трошки часу. Да. Тобто, то ще чекаємо, ще прийдуть. 50 може бути більше, так? Може бути. Да, може бути. Навантаження велике? Навантаження, чесно говоря, велике. Ну, людям треба допомогти. В них багато питань, ми їм допомагаємо. Дякую вам, да, за вашу допомогу. Зараз я відвідував один із центрів соціального захисту в Солом'янському районі, де проходить оформлення субсидій. За день зараз звертається близько 100 людей, але ми розраховуємо на те, що буде набагато більше людей, ми повинні підготуватись для того, щоб отримання субсидій було комфортним. Для тих літніх людей, які не мають можливості, наприклад, прийти, ми запланували, що будуть люди виїжджати на дом, оформляти, робити все для того, щоб оформити субсидію. Гаряча лінія, так? Що ще є? Є гаряча лінія, є інформація на сайті, яке є на офіційному сайті. Завдання дали ЖЕКам, обклеїли на дошках об'яв, де можна отримати субсидію. Спростили максимально. Для того, щоб оформити субсидію, потрібна заява та декларація про доходи. Ми робимо все для того, щоб пом'якшити навантаження. Зараз підвищились ціни на газ, на електропостачання, водопостачання. Я звернувся до монополістів. Ті рахунки, які виставляють, вони повинні бути обґрунтованими. Ми виділили 50 мільйонів з київського бюджету. Решта, я звернувся до «Київенерго», повинні до початку опалювального сезону цього року в кожному будинку стояли лічильники. Це дуже важливо, щоб люди не переплачували.